плац міжвидового центру підготовки в широкому лані. Зараз тут вишикувались представники 7 країн. Більшість з них – це бійці Збройних сил України та Об'єднаного Британського Королівства. Також є інтернаціональна група, до складу якої увійшли американці, канадці, поляки та литовці. По черзі під гімн країн підіймають прапори. Стяг гостей із Британії під акомпанемент волинки. З трибуни представники командування коротко розповідають бійцям та офіцерам, що саме відбуватиметься на навчаннях. Планування операції і безпосередня сама операція, яка включає в себе і розташування на місцевості, і здійснення маршу, і ведення оборонного бою, наступального бою, рейдових дій. Тобто повний комплекс заходів, які має відбуватися під час навчання. Тут, в військовому містечку, розквартировані і іноземці, і бійці 54-ї окремої механізованої бригади імені Івана Мазепи. І тих приблизно по пів тисячі. Перш за все, ми сподіваємося, що спільні навчання з 54-ю бригадою Збройних сил України дадуть нам той рівень сумісності, який у майбутньому дозволить нам працювати пліч-о-пліч. Ну і безумовно, ми сподіваємося, що ці навчання проводитимуться щорічно. Бійці 54-ї бригади неодноразово виїжджали в зону проведення антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. Серед гостей також є учасники бойових дій на території інших країн. Капрал Джон Сміт – командир 4-го батальйону Шотландського королівського полку. Чоловік служив в Афганістані та Іраку. Хочу сказати, що навчальне містечко добре зроблено. Воно подібне до тих містечок, які у нас у Сполученому Королівстві. І так само добре навчений особовий склад. Вони професійні люди. Триватимуть навчання до 24 липня. Попереду їх активна фаза на полігоні. Планується залучити майже 300 одиниць військової техніки. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.